його поранили, і спина поранена. Це пані Тетяна разом із чоловіком Григорієм. За годину до зйомки на сусідньому від них подвір'ї розірвався ворожий снаряд. Жінка каже, уламками побило вікна та стіни в будинку. Тут снідав. Хорошо ж він нагнувся. Воно пролетіло туди. Якраз Гриша пішов поснідати, Коля пішов по хліб, а я поїхала до мами. Отаке ось тут случилося. Це мене баба вкинула. Я думав, у хату снаряд упав. Отаке. Як баба, то все. То мам. Нас би тут не було. Пані Тетяна розповідає, незадовго до обстрілу встигли відв'язати свого собаку. Єлі вспіли, да. От бачите, попало. Ну. Собачка була і туди попало. А зараз де собачка? Та як будто... Вона як стрельнула, вона коротше десь, не знаю, десь. Нині подружжя планує шукати тимчасове житло, а свій будинок ремонтуватимуть, каже пані Тетяна. В іншій оселі, поблизу якої влучив ворожий снаряд, після обстрілу загорівся дах. Нині там ніхто не живе, розповідають сусіди не на камеру. Кажуть, одразу викликали усі служби. Давай, значить, на службу вниз. Давай, воду, Ваня! Нагадаємо, 13 липня російські військові обстріляли село Верхня Терса Пологівського району з реактивних систем залпового вогню, повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко в Телеграм. Внаслідок обстрілу травм дістав 66-річний чоловік. Його ушпиталили. Кирина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.